Мої вітання всім підписникам та гостям мого каналу. Ви на каналі Рослинний світ. Сьогодні відео буде, як виростити гарну привабливу калу ефіопську в горщику у домашніх умовах. Але спочатку хочу порекомендувати підписатися на мій канал. У своїх відео я розповідаю, як вибрати гарну, здорову, без дефектів орхідею в квітковому магазині. Який догляд потрібен орхідеї, щоб після стану спокою знову випустив новий квітконос та довготривале цвітіння? Як пересадити орхідею та який найкращий горщик підібрати, щоб було комфортно рости, розвиватися рослині? Далі, який догляд потрібен орхідеї після пересадки, щоб рослина швидше адаптувалася в новому горщику та випустила в майбутньому квітконос і рясно зацвіла. Отже, якщо створити калі відповідні умови, то можна виростити гарну здорову рослину, яка буде щорічно радувати вас своїми шикарними дивовижними квітами, які з'являться ближче до зими. Кала ідеально підходить для вирощування в горщику у домашніх умовах, а також калу вирощують в зимових садах. Кала не тільки гарна та приваблива рослина, але й ще й невибаглива в догляді за умовами правильного підходу. По-перше, рослина любить яскраве, розсіяне світло, а не прямі сонячні промені, особливо вдень, що викликають опіки на листках. Тому найкраще ставити горщик із рослиною на східне або західне вікно. Якщо такої можливості у вас немає, то потрібно затінити рослину. Далі, коли починається активний ріст рослини, то поливати треба тільки тоді, коли підсохне верхній шар ґрунту. Головне, не потрібно переливати рослину, щоб в подальшому не загнилось коріння. Після поливу обов'язково потрібно злити зайву воду з піддона, яка пролилась під час поливу, щоб у піддоні не застоювалася вода і не виникав неприємний запах, бо застій води також провокує гниття коріння. Кала – вологолюбна рослина, бо в природі вона росте по берегах річок та на болотах. Тому в домашніх умовах потрібно створити приблизно схожі ж такі самі умови. Отже, вологість повітря має бути 70-80%. Листя треба оприскувати щодня або протирати вологою серветкою. У період зростання надземної частини необхідні азотні добрива, а під час ботанізації фосфорно-калійні добрива. Підживлюйте рослину раз на 2 тижні рідкими добривами. Кала починає цвісти взимку та навесні. Цвітіння триває приблизно 2 неділі. Коли у рослини квітка відцвіла, то приберіть її, щоб рослина виглядала охайнішою та привабливою. В червні в рослини наступає період спокою, то полив поступово скорочується. Поливайте калу 2 або 3 рази на місяць. Головне, щоб не пересихав ґрунт в горщику. А також підживлювати рослину більше не потрібно. Горщик із рослиною переставте в прохолодне місце, де температура приблизно плюс 17 градусів. В цей час кала накопичує сили та формує нову бруньку для майбутнього цвітіння. Щоб рослина знову зацвіла, то рослині потрібно обов'язково дати відпочити, бо рослина без відпочинку не зможе у майбутньому зацвісти і буде рости тільки одне листя, і то не завжди. Тобто якісне та красиве цвітіння неможливе без відпочинку, тому рослина має обов'язково відпочити приблизно 3 місяці. Приблизно десь в серпні або вересні період спокою в рослини закінчується, то рослину поверніть на своє місце, де їй буде комфортно рости та розвиватися. Дуже важливо передбачувати період між фазами вегетації та відпочинку рослини. Якщо ви в подальшому предоставите достатньо рослині освітлення, вологість та відповідна температура приблизно плюс 20-22 градуса,
і головне створити стабільні умови без різких коливань, то ви за кілька тижнів після пробудження рослини отримаєте неповторну гарну квітку. Розмножують калу в домашніх умовах поділом кореневища. Це спосіб простий, найкращий та надійний. Весною візьміть материнську рослину, обережно вийміть із горщика, струсіть зайвий ґрунт та відокремліть молоді паростки разом із частиною коріння та посадіть окремий горщик. Горщик має бути більший та глибокий, не менше, ніж 25 в діаметрі, обов'язково із дренажними отворами. Ґрунт підійде родючий, легкий, слабокислий, щоб вільно пропускав воду. Ґрунтову суміш можете зробити самостійно із дернової листяної землі, кислий торф, пісок, пропорція 1:1:1. Рослина вражається шкідниками такими як попелиця, павутинний кліщ, тріпси. Хворіє рослина на сіру гниль та кореневу гниль. Причина хвороби – перелив рослини або застій зайвої води в подоні. Боротися із шкідниками – препарат інсектицид, а із хворобами – препарат фунгицид. Із кал можна створити гарну квіткову композицію, а також калу використовують для весільних букетів. На цьому я прощаюся з вами. Дякую за перегляд. На все добре. До зустрічі на моєму каналі.